станом на 11 січня в Одеській області зареєстровано 75 975 випадків коронавірусної хвороби, підтвердженим методом ПЛР. Ситуація по місту Одесі. В місті зареєстровано 34 067 випадків коронавірусної хвороби, з яких 157 пацієнтів знаходяться на стаціонарному лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні. 121 пацієнт знаходиться у важкому стані, 3 пацієнта на СІПАП. У 33 пацієнтів стан середньої важкості. Всього вилікуваних від коронавірусної хвороби зареєстровано 25 884 осіб. Відсоток одужання в місті на сьогодні складає 76%, по Україні 71%. 7427 пацієнтів з COVID-19 з числа мешканців міста проходять лікування вдома, знаходяться на самоізоляції, проводиться регулярне контрольне тестування усіх пацієнтів. Всього літальних випадків за період епідемії по області 1140 випадків, літальних випадків по закладам міста Одеси 563. За поточний тиждень мінімальний показник захворюваності в місті Одеси склав 52 особи 8 січня, максимальний 332 особи 6 січня. Мінімальне число пацієнтів з COVID в інфекційній лікарні 153 9 січня і максимальне 184 4 січня. Останнім часом спостерігається зниження загальної кількості госпіталізацій, але при цьому збільшується кількість випадків з тяжким перебігом хвороби, які вимагають інтенсивної терапії. Оперативна інформація про мешканців Одеської області, що знаходяться в лікарнях міста Одеси за тиждень з 5 по 11 січня. Всього 21 особа. Белгород-Дністровський район – 1, Біляєвський – 6, Ліманський – 2, Івановський – 2, Ізмаїльський – 1, Авідіопольський – 1, Арцизький – 1, Захарівський – 1, Миколаївський – 1, місто Южне – 2, місто Роздільне – 2, Київська область – 1 і місто Донецьк – 1. Звіт по різним методикам діагностики COVID наступний. ІФА тестів 54 041. З них імуноглобуліни М 33 989, позитивний результат 2576. Імуноглобуліни G 20 052, позитивний результат 3451. ПЛР тестів 33 084. До пологового будинку номер 2 госпіталізують вагітних жінок з підозрою на COVID і COVID. Підтверджений COVID у 7 пацієнток, 3 мешканки Одеси і 4 мешканки Одеської області. Продовжують роботу 5 міських мобільних бригад Центру невідкладної допомоги для проведення вдома тестування на COVID-19 і забору біоматеріалу. Бригадами за весь період проведено 14 156 тестувань на COVID-19. За останній тиждень – 274. Інформація по амбулаторному спостереженню за хворими на COVID-19. Найбільша кількість хворих во втором центрі – 540 осіб. В четвертом центрі – 248 хворих, в шістнадцятом – 438. Так, за весь період епідемії в центрах перековано 12 268 хворих на пневмонію. На теперішній час лікуються 964 хворих на пневмонію. Центрами первинної допомоги ведеться також спостереження за контактними осібами. Так, за весь період епідемії сімейні лікарі спостерігали 26 845 контактних осіб. Закінчили термін самоізоляції 21 634 особи. У тому числі за останній тиждень закінчили спостереження 1861 особа. Захворіло працівників ЗОЗ міста Одеси 1120 осіб. З них медпрацівники 1100 чоловіка. Подали заяви на отримання матеріальної допомоги з обласними ЗОЗ 1149 медичних працівників та 5 сімей померлих медпрацівників. Отримали матеріальну допомогу 679 чоловік з обласними ДОС і 5 сімей померлих. Міські працівники 676 чоловік, з них лікарі 296, середній медперсонал 255, молодший медперсонал 125. Отримали допомогу всього на суму 6 мільйонів 700 тисяч гривень. Дякую за увагу.